Це теж дуже древній вид оформлення, художнього оформлення тканини. Тобто він розробляв тканини, які можна було прикрашати або ліжко, або на стіну, або на меблі. От, і такі от теж панно створював для подушок. Дуже цікава така техніка. Ну і основний матеріал – це, звичайно, мозаїка соломи. Якщо дуже гарно володіти технікою, то, в принципі, ну, десь на протязі місяця можна зробити. Тобто дуже вміло приклеювати ці соломинки. Спочатку столярний клей брали, зараз пива беруть. Тому що потім ще робота фарбується, чиститься, тобто доводиться до такого, ну, вже завершеного вигляду. Робота ця виконана в 28-му році. Для секції ВОАН вона була призначена. І вона зберігається зараз в лаврі, оригінал, 28-го року. Це вже якби було дуже багато якби різних варіантів цього козака Мамая. Оце якраз, ну, це класичний козак, але це не перший варіант, скажімо. От. Він в музеї в лаврі. От. А оці роботи якраз теж дуже характерні полички. Дуже любив робити Олександр Саєнко. Бачите, дерева з квітами і птахами. Були у нас виставки за кордоном, в Канаді, в Америці. Мама в Австралію навіть їздила. Дуже завжди гарні відгуки, сприймають позитивно. Тому що Олександр Саєнко все ж таки національний художник. В нього національна тематика, в першу чергу. І тому у нього, ну, дуже своєрідна така і техніка, і тематика все ж таки українська, розумієте? Це українське мистецтво. Може, по технології десь і близько є, але от саме такого художнього нема. Сьогодні ми знаходимося в великому такому святому місті, можна сказати, освячений генієм митця Олександра Саєнка. Дійсно, подивовуюся, що така природа, вона не могла не дати таку генія. І ті роботи, які він нам залишив, якраз видно, що він виростав з цієї природи. І соломка, якою він, ця техніка дивовижна, я пригадую, як працюючи ще в Пироговому музеї, я вперше побачила ці роботи. І ще так сонце світило, вони здавалися мені золотими. І подумала, як це так, солома, з якої плетуть брелі і раптом такі дивовижні твори. І от коли я побачила, як це робиться, то це клопітка. Мені здається, що легше було взяти пензель і намалювати роботу, аніж соломку викладати по кожній соломиці. І сама тематика робіт, і цей такий модернізм його робіт, адже він виростав в колі таких видатних митців, як Кричевський, як Бойчукісти. Він виглядає сучасно в дні сьогодення. Тому я думаю, що сьогоднішнє свято – це приклад тому, що ми повинні розвивати такі невеликі музеї по селах і створювати такі осередки. Тому єднаємося, це потрібно, і наше майбутнє за такими музеями. Ми щиро вдячні вам, Ніна Олександрівна, за вашу працю, за те, що ви дбаєте про музей, за те, що ви завжди опікуєтесь нами, як наче берегиня цього закладу. І дай Бог вам здоров'я, ще раз здоров'я і здоров'я. Хочу подарувати свій твір, теж мозаїці соломи. Я вчилася в Олександра Саєнка, я продовжую його шлях у мистецтві. І ось один із напрямків моєї творчості – це мозаїчні пано, виконані саме у техніці мозаїки соломою. Це дивосвіт, це той світ, який я сприймала тут на цій землі, який, здається мені в уяві, це дерево життя, це квітка, це всесвіт. Міжнародна організація ЮНЕСКО занесла ім'я Олександра Саєнка до списку видатних діячів світової культури. І ми пишаємося тепер, борзнянці, чернігівці, українці. І весь світ знає нашого славного земляка, який залишив таку вагому і значущу спадщину. Хотілося б, щоб наш музей, таке гарне місце, яке розташоване в Борзні, на нашій славній Україні, потрапило до туристичного маршруту «Золоте кільце». Щоб наш музей побачила велика кількість відвідувачів, не тільки з України, але й з-за кордону. Нам є що показати, нам є що розповісти про славетного нашого земляка. І можна багато яких речей побачити, що, можливо, в інших музеях таких речей і немає. Все довкола,
Світа, куда?